Віддаль, відповідь з Кері Фейсис, якщо вона взагалі то буде. До Via Squadron, першу катку Via Squadron виграли. Виграли, ну, з перевагою, ну, наявною. Тут не проблема була взагалі то після 30-ї хвилини вирвати у чотирьох інтелектуалів. Чотири маги забрали собі з Кері Фейсис, думали спушити одразу, спушити десь, я думаю, хвилини до 15-ї. Так сталося, але тільки... Тільки частина цього плану все-таки спрацювала. Спушили усі зовні товари, але навіть на хайграунд не змогли піднятися, бо як тут піднятися, якщо гірокоптер вже отримав БКБ, якщо СФ отримав БКБ, і зробити з Керіфейсіт нічого не змогли. Гра закінчилася після того, як БКБ зібрали основні герої колективу Via Squadron. Це мідлейнер був СФ та... Мейнкері гірокоптер. Ну і зараз Сквадрон забирають собі гірокоптера, але Скері Фейси вже не будуть другого разу на ці граблі наступати. Це було б глупо, і робити так це не комільфо для професійних колективів, а Скері Фейси непогані результати показував у нас останнього часу, тому, звісно ж, можна до, ну, таких середнячкових професійних колективів віднести цю команду. Це у нас СНГ дербі, це український колектив проти російського, протистояння цікаве. Ну, за піком Скері Фейсис трошечки приголомшили мене, маю зізнатися. Ось, якщо б схема спрацювала, було б дуже, дуже красиво. А як не спрацювала, ну, більше шансів було, що не спрацює, бо вони не дуже агресивно себе вели. Давайте зараз по піку, а далі, може, поговоримо стосовно вже зіграного матчу. Скері Фейсис забрали Андайнга та забрали Спіріт Брейкера. Спіріт Брейкер, мабуть, буде у нас на офлейн. Офлейн з героєм Андайнг. Саппортити буде на легкій лінії, ще треба саппорт мід та мейнкері. Для Скері Фейсис, мабуть, це буде стандартна комбінація, без якихось там фантастичних. Ось вам і без якихось фантастичних. Ось вам Лішрак, і мені здається, що Лішрак буде у нас відповідати за фарм. Якщо Лішрак буде відповідати за фарм, лише одного разу я бачив, як така гра досягла успіху. Може, Скері Фейсис подвоє цей результат, подивимося. Ну, 1-0 вони вже програють. Протистояння це у форматі Best of 3, тому зрозуміло, шансів на перемогу більше у Via Squadron. А от Скері Фейсис не мають простору, куди їм відступати, бо позаду тільки виліт з турніру. Ну, а там призові дуже серйозні. Для колективів такого рівню це навіть не описати, наскільки серйозні. Як, я думаю, ви знаєте, який призовий пул у нас на ЄС-порталі. Ну і Dragon Knight, гірокоптер і дизраптор для Vega Squadron. Знову ж таки, гірокоптер, який має величезну кількість демеджу на якихось останніх етапах гри. Dragon Knight також мідлейн має відстояти у нас на 5 з плюсом. Я думаю, що не буде проблематично, ну, доки не з'явився мідлейнер від Scary Faced. В бан відлетів у нас від Vega Squadron вже Зевс та Вайпер. Ось хто міг зіпсувати Dragon Knight'у життя. Цього не сталося. Ну і побачимо, кого все-таки на мідлейн поставлять у нас українці. Скері Фейсис забрали собі Keeper of the Light. Саппорт вдалий. Протидія пушу колективу Vega Squadron також вдала, але не будемо забувати, що Dragon Knight безумовно збирає собі БКБ, може навіть першим артефактом. Гірокоптер також, мабуть, буде збирати першим артефактом Black King Bar. Що робити з Black King Bar, не зрозуміло. Колективу Скері Фейсі зараз я не бачу взагалі-то розвитку цієї комбінації. Vega Squadron забрали собі Клокверка на офлейн, гірокоптер буде заробляти у нас гроші на легкій лінії, дизраптор саппорт, ну і останній саппорт має в пік колективу Vega Squadron потрапити. Скері Фейсис наразі мають вже, я думаю, що це буде Керрі Лішрак, це буде той, хто буде фармити всю гру, і Keeper of the Light разом із Андайнгом це саппорти на лінії для Лішрака. Спіріт Брейкер, думаю, що офлейн.
більш за все підходить саме ця лінія цьому герою. Ну і останній пік Scary Faces, це має бути мідлей. Хто буде нормально стояти проти Dragon Knight, мабуть, Templar Assassin могла б дуже вдало зайти. Пуг навіть літає у нас від Vega Squadron до бану. Ну і останній пік. Я за Templar Assassin, тут і руками, і ногами. Мені здається, що проти Dragon Knight стояти цьому герою. Ну, не дуже важко. І не дуже важко і з Dragon Knight стояти проти, взагалі того, мілі герою стояти проти Templar Assassin, це не є. Це не дуже легко. 20 секунд лишилося. Scary Faces, Templar Assassin чи ні? Хто може це бути? Чи лішрака взагалі на мідлейн можна відправити, а когось взяти нормального керрі собі. Сенд Кінг для Scary Faces, я нічого не розумію доті. Мені саме про це тільки-но сказали гравці колективу Scary Faces. Чи, мабуть, я не все розумію доті, чи, мабуть, я не все розумію у Scary Faces. Ну і Night Stalker для Vega Squadron. Просто комплект, такий бойовий комплект, що не зрозуміло, чим ХП збивати. Тут усього потроху є у Scary Faces, є Tombstone від Undying, є Spirit Breaker зі своїми Charge of Darkness, є Лішрак з Діаболіками. Ну, мають пушити, бо якийсь інший розвиток подій, це буде не на користь Scary Faces, це 100%. Vega Squadron забрали собі Клокверка, забрали Найт Сталкера. Клокверк іде на офлейн, Найт Сталкер буде супортити Гірокоптера, Дізраптор, звісно ж, також. Сьома The Slayer вже до рук прибрав цього героя. Ну і Dragon Knight на мідлейн від Vega Squadron. З боку Scary Faces, State 21 забирає Сент Кінга. State 21, який грає у нас на мідлейні. Що це буде, Сент Кінг мідлейн чи... просто... Якась незусвітня історія, незрозуміла. Ну, мабуть, буде Сент Кінг мідлейн. State 21, звичайно ж, грає на цій позиції. Ну, побачимо. Якщо буде так, то буде дуже цікаво. Так, не розбирали ще своїх гравців. Так, Соло вже забирає собі Найт Сталкера. Сьома The Slayer буде грати на Дізрапторі. Мах забрав собі Клокверка. Паша буде грати на Гірокоптері. І No One, хто там мідлейн? Dragon Knight. Так, Dragon Knight для Вега на центральну лінію. Undying для Shadowway, State 21 забирає собі Sand King, Айцнард бере собі Keeper of the Light, Квіста буде грати на Лешраку і Рамзес 36 буде грати на Spirit Breaker. Цікаво, ну що, побажаємо успіхів колективам. Так, якийсь фан тут у нас у чаті. За розташуванням по лайнам героїв Scary Faces, у мене... все-таки залишаються питання, не дуже зрозуміло, що буде з цим Сенкінгом. Якщо він йде на мідлейн, як на мідлейні можна буде отримувати фарм? Як взагалі-то заробляти золото на мідлейні проти Dragon Knight? Dragon Knight через Breeze Fire Сенкінга просто зітре у порошок. Це факт. Лише 500 хп на перших левелах через Breeze Fire від Сенкінга може нічого не лишитися. Так, ну невеличка у нас пауза. Зараз подивимось, що у нас трапляється, що у нас взагалі токується у чаті. Що, останній герой, так і не пікнули Scary Faces, ой, тобто Vega, No One не забрав Dragon Knight, якого пікнули Vega, ну і може якісь трабли там з підключенням, чи якісь інтернет-трабли, не зрозуміло. Я так не бачу нормальної інфи стосовно, що там робиться у нас з No One-ом, його наразі немає у грі і давайте подивимося його статус. Ну, звісно ж, він закрив свій профіль. Звісно ж, щоб не дивилися.
Все. Забрали останнього героя Vega Squadron. Ну і що? Побажаємо успіхів і Vega Squadron, звісно ж, Scary Faces. Непогано було подивитися на протистояння у трьох матчах. Все-таки у нас таке СНГ-дербі. Українська команда проти російської. Рамзес вже йде на хардлейн. Буде, мабуть, стояти в соло, чи Шадоя може його посапортити. Андаїнгу також треба отримувати експіріанс золото. Це, звісно, з... Все-таки стей 21 йде на мідлейн. І буде стояти проти Драгонайт. Сенд Кінг, який в соло стоїть на мідлейні, я таке бачу вперше. Таке бачу вперше, може це стане трендом, а може це взагалі нічим не стане. Це стане якимось горем для Scary Faces. Якщо вдасться Сенд Кінгу протистояти Драгонайту, це буде, ну, така трохи міні-дота сенсація, як для мене. Як для мене. Keeper of the Light наразі поблизу нижнього лайну, нижньої руни. Undying вже на хайграунді, і хайграунд з боку колективу Vega Squadron. На топлейні у нас Мах, Соло та No One на Драгонайті. Ну і сьомий Заслеєр недалеко від них знаходиться, але до файту... Ух. До файту не долучається. Ну і файту взагалі-то не буде. Просто розібрали у нас руни. Кожні з гравців мідлейнери забрали свої руни. Ну і стей 21, бачимо, все-таки буде мідлейн Сенд Кінг. Що це таке, як це називається, як цим грати, не зрозуміло, але маємо, що маємо. Будемо спостерігати за протистоянням Драгонайта проти Сенд Кінга на мідлейні. У стей 21, я думаю, що за дефолтом тут є проблеми. Проблеми, ну, такі, величенькі. Стей 21 йде через третій скіл, через пасивний скіл для фарму. Виключно для фарму. Клокерк вже у нас загубив половину хелспойнтів. Лішрак на топлейні буде у нас заробляти гроші. Це основний керрі колективу Scary Faces. І Ецнарт буде йому допомагати у цьому нелегкому для Лішраку нелегкій для Лішраку справі. На хардлейні Scary Faces Spirit Breaker тут заробляє гроші, і Shadow West намагається не заважати своєму офлейні герою. Ну і добре, мабуть, що Scary Faces W поставили на важкій лінії, бо в Solarum Zest тут, звісно ж, не вивозив. Це факт. Драгонайт наразі має 11 на 1. Кріпста Сенд Кінг має 8 на 0. Ну, 9 на 0. Є підкоп, є друга пасивка Сенд Кінга. І у нас 2 хвилини. У нас 2 хвилини позаду. Подивимося, що тут за графіками. 200. Scary Faces виграють за золотом, і за експіріансом 250 також для Scary Faces. На другій хвилині це непоганий результат. Ну, хтось десь просідає. Давайте подивимося на загальний нетворс. Диви, що робиться. На першому місці був у нас стей 21. Так, у нас перший фраг. Перший фраг у нас на нижньому лайні. Втратили гравці Vega Squadron свого керігероя. Дабл кіл від Shadow Air. Ну і, мабуть, Undying тут гине. Але все-таки... Даблкіл перед смертю робить у нас саппорт колективу Scary Faces. Undying отримав даблкіл, є в нього гроші на Boots of Speed, будуть гроші ще на якісь, на якісь ще додаткові артефакти. Ну і 2-1 стає рахунок. 472 отримали Scary Faces проти 300 від Vega Squadron. Ну і трохи більше, звісно ж, за експою також отримали Scary Faces. Більше 1000 виграє Scary Faces за золотом та за експіріансом 600 на їх користь. Мідлейн Драгонайт отримав дуже багато від стей 21, підкоп через 4 секунди. Новани будуть, я думаю, що все-таки забирати, має забирати стей 21 свого опонента. Забрали візові свого на мідлейні Scary Faces. 3-1 на користь українського колективу. 2000 за золотом Scary Faces, 1000 за експіріансом. На четвертій хвилині це достатньо вдалий результат. Українці відігруються.
ну, трохи відігруються. Звісно, що гра ця не закінчилась, але зараз шанси у них з'являються на те, щоб результат зробити 1-1. Четвертий фраг для Scary Faces. Знову таки Undying. Undying тут просто on fire. Не зрозуміло, що проти Shadow Air робити. DK є. DK проюзав. Так, Charge of Darkness пішов у нас за 7 за Slayer. 7 за Slayer на лоу ХП, а ось Shadow Air має загинути тут. Ні, перед смертю ще й забирають у нас. Забирають у нас Дізраптор. Дізраптор відправляється до таверни. Рамзес на лоу ХП біжить звідси. Charge of Darkness та біжати. Бігти. Біжати. Ох і слово. Рамзес у нас на мідлейн. Рамзес просто, щоб уникнути смерті. 3-5 стає рахунок. А ще Лішрака втратили у нас на легкій лінії гравці колективу Scary Faces. 2000 за золотом Scary Faces виграють за експіріансом трохи менше, ніж 1000. Загубили Лішрака. Лішрак помирає вперше, але все одно це керігерой, це той, хто має постійно фармити, той, хто не повинен помирати, бодай на ранніх хвилинах. Так ставатися не повинно, ну, це буває. Sand King наразі має 28-1 проти 24-2 від Dragon Knight. Ну що, спіймали у нас цей 21. Shadow Strike на ньому, має виживати, має є ще Healing Self для нього, тому відпитися не проблема Sand King. Ну і підійшов вже Disruptor допомагати своєму мідлейнеру, щоб Dragon Knight у нас програвав Sand King на мідлейні. Ну, вибачайте, це просто якась нісенітниця, я навіть не міг уявити, але факт, факт є фактом. 2800 загальний нетворс у нас у Sand King проти 2400 від No One. Друга пасивка, четвертий Barrel Strike від Sand King є вже епіцентр, просто треба, щоб хтось підійшов. Ну, соло вже поблизу. Дізраптор також у нас поблизу. Ну і будуть ловити стей 21. Мають ловити. Так, Войт пішов у нас від стей 21. Одразу два ТП сюди. Одразу два ТП просто на підсейв свого мідлейнера. І Sand King просто пішов бекувати. Його боїться соло, його боїться мідлейнер. Стей 21 готовий файтитися. Ще є Charge of Darkness у нас соло, відмінив Spirit Breaker цей каст. Ну, State 21 має піти звідси, ну, хто, а хто взагалі-то може допомогти йому? Юзає стіки, є ботом. Відпивається ще через одну секунду Barrel Strike. Barrel Strike на low ground і просто треба бігти, кудись заховатися на State 21. Соло бачить його, але мана-поінтів не вистачає. Ну, і в ілюзію мах робить у нас хукшот. Мідлейнер колективу Scary Faces пішов із файту. І пішов із файту живим. Дуже побитим, але все-таки живим. І Vegas Squadron втратили ще й свого мейн-керрі. Гірокоптер у нас відправляється до таверни. На ньому заробили 450 за золотом та 330 за експіріансом. Scary Faces попереду. Попереду на 2000 за золотом і 1000 за експіріансом. Усі файти протікають дуже сумбурно. Треба про це сказати. Немає якогось маскушу за якоюсь однією лінією. Чи то вийде хтось із саппортів Vegas Squadron на мідлейн, чи то вийде хтось з саппортів SFZ на мід чи на легку, і все. Якогось масового пушу, якихось організованих дій від одного та іншого колективу я не бачу. Ну, такі файти. Просто на лайні. Це якась біка у дворі у своєму. Глімсують у нас назад Рамзес. Рамзес одразу на пашу під Томпстоном. Ну, на лоу ХП тут Рамзес і Shadow Air, але дуже вдало квісти у нас підходить, і сьома за Slayer також відправляється у нас під фонтан. 8-3. Scary Faces продовжують трощити просто Vegas Squadron на легкій лінії. Тут просто дикі трабли для Vegas Squadron. 6700 за золотом подарували вони Scary Faces, і 700 також 700 за експіріансом для Scary Faces. На лоу ХП Sand King, на мідлейні Barrel Strike на хайграунд. Ну і вбили у нас Sand King, також у нас мах. Разом із соло забирає ще і Keeper of the Light. Keeper of the Light до таверни, і бачимо, що робиться. 1200 заробляє Vegas Squadron за золотом, і майже 1000 заробляє Vegas Squadron за експіріансом у даблкілі, який зробив саппорт Night Stalker. Саппорт. Ще немає 6-го левелу для соло, ще немає у нас Darkness для Night Stalker, але вже є Urn of Shadows, є Boots of Speed, непоганий фарм, тут 4 кіли. Звісно ж, непогано. 4 кріпи вбив та 4 кіли. Рамзес у нас зупинив No One Dragon Knight'ами.
І лише Shadow Air пройшов у нас до хайграунду, і тут це, мабуть, це помилка. Ще й Мах. Мах разом з Battery Assault тут має забирати Undying. Так, на Undying ще й урну Shadows повісили. Забрали Undying. Undying, який йшов із рахунком 4-2. Непогано для саппорт Undying, але побачимо, що робиться з Найтсталкером. Так, гірокоптер у нас забрали. Епіцентр від Stay 21. І NoOne також у нас затримує тут. Квіста не відпустить тут NoOne. Ще й Stormlighting пішов від Квісти. Забрали двох гравців колективу Scary Faces. Мах вривається у нас під Т1. Неприємна ситуація, неприємна бійка для Scary Faces. Втратили також Spirit Breaker. Я вже не знаю, скільки на скільки тут файт. Barrow Strike є у нас від Stay 21. Він ще й входить до Сендсторму. Ну і за соло далі погоня від Квісти. Отримав спліти соло, і соло вгине. Ультракіл у цьому файті. Чотирьох забирає Квіста, золото забирає просто неймовірну кількість. Далі Паша буде у нас за Квістою гнатися, але це не має жодного сенсу. Є Healing Self, якщо треба Лішаку, та Лішак вже на хайграунді, тому куди там біднязі гірокоптеру бігти за Лішаком. Ну що, файт пройшов, я не знаю, мільйон на мільйон два. Файтились усі проти усіх, і це було на користь колективу Scary Faces. Ось тільки Котл трохи на тупив у цьому файті. Трохи підпсував статистику колективу Scary Faces. Вони наразі виграють 3 з копійками за золотом, виграють 2000 за експіріансом. Ну, вони не пушать, вони просто файтяться. І файтяться, як ми бачимо, трохи ліпше, ніж це робить колектив Фіага Сквадрон. Ну, мають помститися за останній матч, який ми бачили. Бачите, що Фіага Сквадрон виграють з рахунком 1-0. За зустрічами, та ця катка у нас у форматі Best of 3. Тому є ще можливість помилитися Vegas Squadron, а ось Scary Faces не мають простору для відступу, тому мають давити і ще раз давити. Sand King забирає у нас Night Stalker. Де це коїлося? Це у нас на мідлейні. Забирають саппорта і забирають саппорта, який мав непоганий показник за КДА. NoOne у нас без мани майже, є у нього стан, так, Shadow Air тут і Рамзес тут, ну NoOne тут гине. Просто нема куди бігти NoOne, він робить тип-аут, але не вдається це зробити. Забрали у нас мідлейнера Vegas Squadron, що він, правда, робив на хардлейні, мені не зрозуміло, чому не стояти на мідлейні. А ось тут на мідлейні у нас Stay 21 on fire, це вже третій кіл від Сенкінга, є у нього Blink Dagger, і тепер про це знає Vegas Squadron. Щоб не знати, епіцентр під ною, там просто розірвало на шматки у нас Дізраптора. Він трохи рахітичний, це зрозуміло, але демеджу там, ну, забагато. Звісно ж, забагато. Ну і Ецнарт у нас піймали. Мах через Battery Assault Ецнарта забирає. До таверни Ецнарт. Ну і 9-15 стає рахунок. Так, ульт у нас пішов від Рамзеса. Мах до Кінетік Філду не пірнає. Так, повертають у нас назад Рамзеса. Рамзеса мають розбирати. Рамзес через чаржу в Даркнес просто побіг у нас на нижній лайн. Спірітбрейкер відміняє усі свої касти, бо це зрозуміло. Це все було зроблено, щоб просто втікти. Рамзес знову у файті. Під Томпстоном стоїть у нас колектив Vegas Squadron. Чи мають сили вони пофайтитися? Так, Томпстон у нас розбили. Паша під урнув Шадос. Паша гине і гине також Undying у файті. 2 на 1. На лоу хіпе тут Спірітбрейкер. Спірітбрейкера можуть забрати соло. Просто у лоб зустрічає Рамзеса. Рамзес тут файт закінчує. І закінчує, зрозуміло, не на користь себе. Ще й соло прибрали Scary Faces. Ну, файт бачимо. 2 на 4. І 2400 за золотом отримали Vegas Squadron. 3300 отримали за експіріансом. Бачите, тут просто магія чисел якась. 3-3-3, 3 трійки, 4 п'ятірки. Так, Vegas Squadron трохи тут нашаманили собі результат з 5000 від Scary Faces за золотом до 2500. Графіки у нас скакнули, ну і за експіріансом з 4 менше, ніж до 2, до 1500 на користь колективу Scary Faces, але бачимо, що робиться з динамікою. Динаміка на користь Vegas Squadron.
21-21. Бачить Пашу, тут також Charge of Darkness. Ну просто розібрали до моменту, коли гірокоптер взагалі оговтатися зміг після одного іншого стану, після зустрічі з потягом під назвою Spirit Breaker. Починається пуш Т2 на нижньому лайні. Дуже гарний жарт, дуже гарний. Що у нас? Епіцентр пішов від стей 21. Кого намагалися піймати, не зрозуміло. Так, соло звідси йде. Ну і Shadow Air у Static Field. Так, тож Static Storm, тому ж також Kinetic Field. Звісно, що саппорт колективу SFZ не винесе такої кількості демеджу. Починається пуш від колективу Vega Squadron. Маналік від Ецнат, ну, на трохи зупинив Ноуана. Для Ноуана не проблема атакувати тавер. Є четвертий левел Dragon Blood, тому, звісно ж, Dragon Knight може стояти хоч під Рошаном, хоч під фонтаном колективу Scary Face. Ну, це жарт, звісно ж, але фіз-демеджем Dragon Knight зараз не зрозуміло, хто б міг знести. Ну, Сенд Кінг з епіцентром може. А ось якщо з руки треба бити, то, звісно ж, нема таких особистостей у піку колективу Scary Faces. Ну, наступний пуш від Scary Faces. Діаболіки пройзав квісти, діаболіки першого левелу не дуже сильно, але все-таки якийсь профіт від цього є. Бачимо, що з золотом втрачає свою перевагу, втрачає український колектив за експіріансом також. Графіки усі йдуть у бік колективу Vega Squadron. Ну і денай від Dragon Knight. Просто скущив. Просто тихесенько підійшов під тавер, заденаєв тавер. Так, повертають у нас Shadow M. Можуть забрати. Silence є на ньому. Соло без мани. Соло під діаболіками. Static Storm від Сьома The Slayer. Забрали у нас мага колектив SFZ. Квіста. З пульс нового першого левелу. За Ноуаном далі файт. Charge of Darkness через 2 секунди, але Silence на Рамзесі. Ну і Паша вже тут. Паша через Rocket Barrage, через Flag Cannon, повертаючи у нас у файт. Лішрак динається через Bloodstone. Я навіть загубив ту мить, коли Лішрак у нас купив цей артефакт. У Лішрака вже є Bloodstone, є Cloak, є Boots of Speed, Magic Wand, ну і потроху таких бомжа-артефактів, як ТП та Healing Self. У Spirit Breaker є вже Shadow Amulet. Spirit Breaker виходить у нас у Shadow Blade. Keeper of the Light. Є Tranquil Бутси. 1200 на руках для Ецнарта. У Сенкінга є вже Блінк Даггер після Даггеру. Вихід до Форстаф є також, ну, звісно ж, Bottle Magic Wand, куди їм подітися. Ну і Undying. 1000 за золотом є у Undying на руках. Є Аркан Буци. Ну і трохи ще допоміжних артефактів. Стосовно колективу Vega Squadron. Є Ring of Aquila, є Drum of Endurance, є Face Буци. У Клокверка вже є Blade Mail, є Boots of Speed без грейду, ну і Dragon Knight. Є Power Threats, є Ogre Club. Готується вийти до БКБ, ще 1100 за золотом отримати має. Point Booster є у соло. Готується, я думаю, що вийти до Аганіму. Також є Ogre Club. Ну і, звісно, Shorn of Shadows плюс Фейсбуці. Класична схема за артстайлом. Як ще збирати у нас Night Stalker до файтів? Гірокоптер у нас за ХП. Розуміємо, чому просідає, бо вийшла тут диверсійна група з двох гравців колективу Scary Faces, а ось Стей 21 у нас мах спіймав. Стей 21 у Kinetic Field, ну немає можливості взагалі то вижити тут. Відправився у нас Spirit Breaker на ТП до власного фонтану, ну і зараз до файту прийде. Чи відміняє? Так, Spirit Breaker відміняє у нас Charge of Darkness, і тут має вже Shadow Air гинути. Ну, 2-1 файт. Закінчився файт розтягнутий і за часом, і за географією, але
файт за еліту на користь російського колективу. Так, Глімс у нас пішов квістою. Квіста просто, щоб не дамажив у нас соло. За соло у нас женеться. Колектив Scary Faces, мабуть, соло заберуть у Рамзеса. Через одну секунду буде Charge of Darkness. Ну і просто no one підстопив у нас Рамзеса. Рамзес у нас в кінетік філді не залишився. Це безумовний плюс. Через пульс знову Лішрак у нас. Намагається зробити максимальну кількість демеджа. Ну і Лішрак у нас гине. Через Діаболіки не вдалося забрати соло. No one також живий. Мабуть, тут Scary Faces просто втратить усю свою перевагу, яку вони так довго намагалися отримувати. Стей 21 відпивається у нас, Sandstorm. І через одну секунду буде Blink Dagger. Треба просто бігти на Стей 21. Blade Mail врубив собі мах. Ну і вбило у нас Clockwork, але перед смертю Clockwork забрав мідлейнера Scary Faces. Що, наразі 1800 за золотом отримали гравці Vega Squadron, 3900 за експіріансом. Графіки, звісно ж, на користь Vega Squadron будуть зараз. За золотом нуль нам показують, але я думаю, що це до оновлення. Після оновлення бачимо, що робиться. Vega Squadron вже в плюсі, і за експіріансом також майже 2000 отримує колектив Vega Squadron своєї переваги. Все, що SFZ заробляли на ранніх етапах цієї картки, цього файту, все це втрачено, бо Vega Squadron краще б'ються, і це вже стає очевидним. Стрім українською так мило. Дякую. Намагаємося зробити все максимально комфортним для вас. Що, я нагадаю, це студія Ігрокам ТВ, це друг мікрофона. Ну і у нас ЄС-портал, у нас півфінал ЄС-порталу Vega Squadron проти Scary Faces, російський колектив проти українського СНГ-дербі. Тут є за що битися. Тут дійсно є за що битися, бо призові дуже великі. Для колективів такого рівню це просто великий куш, і треба рвати кожного на шляху до перемоги. Vega Squadron відіграли, як ми бачимо, 5 тисяч, навіть 6 тисяч, 5 програвали, а зараз майже 1000 перемагають своїх опонентів. Ну і SFZ з 3 залишком за експіріансом вже програють 1,5 за досвідом. Ну, бачимо, що Vega Squadron ліпше файтиться, це видно, це вже стає наявним, це неприємно для Scary Faces, бо у них немає можливості втратити тут бодай один поінт, бо гра протікає в форматі Best of 3, вони вже програють 1-0. Є Форстаф у Stay 21, є Dagger, це добре, звісно ж, але, чи не було помилкою ставити Сенкінга? Якби це був не Сенкінг, якби це був хтось, хто міг би розстрілювати увесь колектив Vega Squadron, може було б ліпше для Scary Faces. Сенкінг тут дуже залежить від вдало вкастованого епіцентру. Ну, як і взагалі-то у кожній грі Сенкінг та результат файту для команди залежить від епіцентру Сенкінга. Але просто у більшості випадків, окрім епіцентру Сенкінга, є ще герої, які можуть файтитися, які можуть бити з руки, які на ролі керрі чи на мідлейні, чи на легкі у нас стояли. А тут бачимо, що керрі у нас Лішрак, а мідлейн у нас Сенкінг. Ось і Сенкінг. У статік шторм, але з епіцентром вривається у нас Стей 21 на лоу ХП. Ідея з файта, можна файтитися далі. Так, мага у нас мають забирати. 1-0 подралися, також Спіріт Брейкера втратили. Ну і ще один підкоп від Стей 21. Далі у нас файт. Квіста просто не може встигнути за своїми тімейтами. No One, юзає БКБ за Стей 21. Він вже на фул ХП, але неважко втратити тут весь ХП. Ще й варт, в центрі варт від колективу Vega Squadron знають, проти кого файтитися тут. 2-2. Пішла у нас драка. Забирає також мідлейнера команди Vega Squadron. Гравці Scary Faces 3-3. Ну і хто кого? Квіста. Забирає у нас гірокоптера. 4-4 файт. Цьому Зеслеєр повертає назад у нас Квісту. Ну і динається у нас
А Денайвс у нас Лішрак. Чи Денайвс Лішрак, чи не Денайвс, це тім вайп від команди Вега. Так, вони втратили чотирьох своїх гравців, вони втратили усіх, окрім одного саппорта, але все-таки забрали п'ятьох. Дізраптор, остання фігура зі складу Вега Сквадрона, яка залишилася живих, ну ви бачите, що тут за графіками цифри навіть не буду озвучувати, бо у мене гуманітарна освіта не для цифр. І викладачі старалися. Ну, бачимо, що робиться за золотом. Тут 1000 для Vega Squadron за золотом, за експіріенсом 2000. На 25-й хвилині. Це не дуже багато, але бачимо, що тут за комбек від Vega Squadron. Тому, дійсно ж, це цікаво. Інтрига у нас продовжується у матчі. Все, що SFZ заробляли на ранніх етапах, все, ну, марно витрачено. Чому Дота не українська? Перепрошую. Трохи пізніше буде і Дота українська. Така можливість є. Для матчів, які ми будемо коментувати українську мову, звісно ж, Доту будемо переключати на українську мову. Я знаю, що в Стімі можна змінити. Довгий час я грав на Доті українську мову. Тепер просто це... Наш врив у офіційне лобі дуже спонтанний став. Ось, тому не за всім поспішаю. Я думаю, що ті, хто до цього моменту дивилися наш стрім, розуміють, що у нас і прев'юшки більш професійні зроблені, ніж зараз це ви можете бачити. Тому просто дуже спонтанна була ситуація. Дуже спонтанний мув від нашої студії увірватися до лобі ЄС-порталу. Тому не встигли зробити такі ось деталі. Ну що, Scary Faces забрали у нас мага. Маг до таверни і вже в п'яте. Клокверк 5-8 має КДА. Так. Ну, Рамзес у нас вийшов на Пашу. Чи не буде це помилкою? Паша та у нас піде, чи не піде? Квіста через Штормлайтінг трохи підстопив у нас Гірокоптера. Ось, до речі, Рамзеса у нас повертають назад. Ну і ось 21, стей 21 тур. Паша на лоу хп, Паша гине. Андайн забирає цей фраг і Квіста вже четвертий без відповіді. Четвертий фраг вже робить у нас Лішрак. У Лішрака є Огрклап, у нього є Мітрілхаммер. Трохи лишилось Квісті до отримання БКБ. Є також Глімер Кейв для Лішрака. Дуже вдалий вибір, мені здається. Для цього Лішрака тим паче. Ну і пуш від Scary Faces має бути. Діаболіки є, діаболіки 4-го левелу. Тавр має падати. Юзають Гліф у нас гравці Vega Squadron. Так, вбили у нас ще й Найтсталкера. Найтсталкера у нас на мідлейні вбили. Лішрак забирає у нас Тавр. Так, спіймали Квісту. Квіста буде файтитися. Має, якщо б був БКБ, можна було б вбити, я думаю, навіть двох героїв Vega Squadron. А тут... Просто бонусом для колективу Vega Squadron став Лішрак, його не важко було вбити, і саме цим Vega Squadron і зайнялися. Vega також втратили свою перевагу. З 2000 до нульового показника скотилися, і за експіріенсом перемагали більше, ніж 2000. Зараз графіки на боці колективу Scary Faces. Ну і за золотом бачимо, що майже... більше, аніж пів тисячі виграє українська команда. Так, спіймали у нас сьому Зеслеєр. Колдаун у нас під ноги колективу SFZ. Перед смертю сьому Зеслеєр вкасував у нас Static Storm, але жодна з фігур Scary Faces не стоїть у цьому касті. Стей 21. Ще 11 секунд лишається стей 21 до епіцентру. Доки немає епіцентру, розібрали у нас мейн керрі Vega Squadron. У нас дійсно проблеми стосовно мейн-керрі Vega Squadron. Бачимо, що робиться у нас на третій позиції лише Гірокоптер. На другій у нас No One. І на першій позиції Квіста. Лішрак заробляє за всю гру 12 тисяч. Проти 10,5 від Dragon Knight і лише 10 від Паши. Scary Faces мають забирати. Тавер так, пішов у нас... Підкоп від 21, кастує епіцентр, соло точно гін. Чи ні? Ні, соло у нас
по факту виживає, і Ноуана мають забрати, але немає такого демеджу з руки. Ну все, повернув у нас Ноуана, зробив свою справу у нас Keeper of the Light. У Keeper of the Light трошки лишилося, чи не лишилося взагалі? Ні, нічого не лишилося. Едснарт уже в нас має Аганім, треба тільки принести його кур'єром. 770 за Драгонайта отримали Scary Faces у цьому файті, 1700 отримали за експіріансом. Ну і давайте подивимося, що тут з графіками. 3000 за золотом і 2500 за експіріансом Scary Faces отримують на 29-й хвилині. Ну і є можливість, є шанс, щоб перевернути у нас протікання цього матчу. Вега 3000 програють за золотом, та також Вега програють 2500 за експіріансом. Так, давайте за артефактами пробіжимося. Що дуже багато часу вже у нас минуло, і я якось завтикав стосовно цього питання. Solar Crest є у Undying, є також Glimmer Cape для нього, є Magic Wand, є Arcane Boots. Лішак також є Glimmer Cape, є БКБ, що найголовніше, мабуть, для квісти на цьому етапі. Ну і Bloodstone для Лішака, як був, так і лишається, але лише 5 зарядів. А купував, як ми пам'ятаємо, Лішрак з 8 зарядами цей артефакт. Забрали у нас Spirit Breaker, забрали на важкі для Scary Faces лінії. Ну, у трьох вийшли Vega Squadron, чому б не забрати? Нащо тут гуляти, якщо ти в соло? У Spirit Breaker є Shadow Blade, у Spirit Breaker є Mithril Hammer, Power Threads та Urn of Shadows. Ну і готується, звісно ж, БКБ, є також Ogre Club, ще 1000 має на збирати собі офлейнер колективу Scary Faces. Квісту ми бачили за артефактами Keeper of the Light. Tranquil Boots є Аганім Септер для Keeper of the Light. Ну і нон-стоп ульт від Ецнарту. Sand King вже має після дагеру Glimmer Cape. Є також Boots of Travel для Sand King, майже 16-й левел для State 21. Звісно ж, треба отримати епіцентр 3-го левела, після цього можна подумати, що збирати. Ну, може це буде Аганіма, може це буде, наприклад, Wild of Discord. Також не буде це погано для даного піку, для даних файтів. Зрозуміло, що колектив Scary Faces більшість демеджу наносить виключно магічним чином. Квісти, Діаболіки пройзав. Винищили тавер на хайграунді колективу Vega Squadron. Кулдаун під ноги Квісті. Квіста переживає цей файт, не проблема. Переживає точніше цей спел. Ну що, Квісти у нас закривають у Когі. Намагається відхилити його Shadow-E. Все, втратили свого мейн-керрі, епіцентр від State 21. Дуже багато демеджу, але всі живі з Vega Squadron. Даблкіл робить колектив Vega Squadron. Це дуже дорогі подарунки для Vega Squadron. По-перше, це мейн-керрі, по-друге, це мідлейн. Ну і бачимо, що тут робиться за золотом. 1700. У цьому фаті так, Dragon Knight, де у нас просів. Це все від Keeper of the Light. Точніше, від ілюзії Keeper of the Light. Ну, 1700 за золотом втратили, заробили Vega Squadron, за експіріансом там також. 3, здається, з копійками. Ну, графіки знову-таки в бік колективу Vega Squadron у нас переміщуються. З 4000 переваги Scary Faces до 500 лише на їх користь. Ну і за експіріансом бачимо, 3,5 було на користь Scary Faces, тепер 2,5 для російського колективу. Вихід від Scary Faces на Рошана. Це другий Рошан, чи ні, це вперше, здається. Здається, за 33 хвилини жодного разу. Жоден колектив у нас на Рошана не зміщувався. Ну,
просто так забрати Роху тут не вдасться, коли ти в Скаріфейсіс, бо, звісно ж, тут армія вже від Вега Сквадрон поблизу. Усі поруч, усі готові до файтів. Є вже аганім для соло. Готуються вийти також в Блекінг Бар, я думаю, чи це буде Сенш. Можливо, це буде Сенш, але все-таки, ну, з цією кількістю Magic Damage, який Скаріфейсіс мають наносити, звісно ж, БКБ – це найвдаліший артефакт, який може зібрати кожен зі складу Вега Сквадрон. Соло зустрічається у нас зі Скаріфейсіс. Соло має величезний мувспід. Це все закінчилося. У нас наразі день. Що, пішов файт? Пішов файт. Мага у нас підчепили. Рамзес на мага. Хукшот від мага просто, щоб втекти з конфліктної зони. Ну і Квіста. Квіста на лоу хп. Квіста у нас гине. Той, хто фарм... той, хто заробляв у нас золото, знову таки помирає. 30-32. Доки 1-0. Файт протікає. Рамзес у нас у інвізі. Так, маг на лоу хп. Можна мага забрати. Charger Darkness пішов на СМА, Рамзес прибирає до рук офлейнера колективу Vega Squadron. Keeper of the Light також на ОХП, Keeper of the Light до таверни. Ну і за Shadow Egg пішла у нас... файт перетікає у нас за Shadow Egg, соло має забирати його. Void через одну секунду. Так, на лоу ХП Shadow Egg, Tombstone вже просто перед смертю. Ну і Spirit Breaker. Єдиний, хто залишився живий. Єдиний. Пішов розгін на соло. Spirit Breaker на соло. Зупиняє його соло. Прокнув баш від Spirit Breaker. Wound of Shadows на Рамзесі. Рамзес, мабуть, загине у цьому файті. Але поблизу ж нас вже Квіста. Так, забрали соло. Ну, файт був довгий. Тому, звісно ж, файт рекап ми з вами побачити не зможемо. Але щось трохи таки зможемо побачити. 684 за золотом отримали Скаріфейсіс. За кіл соло. Ну і давайте дивитися на глобальні графіки. Майже 2000 Vega Squadron вигравали за золотом, і, здається, така ситуація і лишилася. Ну і більше 5000 виграє за експіріенсом. На Рошана, щоб у нас розбіг від Spirit Breaker. Я українець, слышу, що практики у стрімера мало. Да, так, звісно, що практики недостатньо. Але все це питання часу. Я думаю, що з цією проблемою ми зможемо якось впоратись. Ну що, 2 на 2. Точніше, 1 на 2 закінчується у нас файт. Ну і ще й Рамзес відправляється у нас до таверни. Ну, що робиться? Робиться що? Робиться те, що 3 в 1 закінчується файт. Все це, звісно ж, на користь Vega Squadron. 1600 заробляють за золотом, 5000 заробляють за експіріансом. Ну і втратили знов-таки мідлейн Сенкінга. Сенкінг просто не може сперечатися із такими жирними героями, як Dragon Knight, як Гірокоптер. Тут просто не зрозуміло, як файтитись, бо якщо Гірокоптер... якщо Гірокоптер юзає тут Блекінг Бар, то що робити... Що робити, власне, Сенкінгу, не зрозуміло. У Квісті вже лише три заряди залишається у Бладстоуні. Три. Розумієте, як все розпочиналося? Розпочиналося з восьми зарядів. Наразі маємо три лише, бо Квіста не дуже вдало проводить файти. 9-8 у нього кидає. А має би бути більше, бо це єдина, мабуть, взагалі-то єдина надія колективу Скаріфейсіс на нормальний демедж. Є ще також Сенкінг з Барострайком та Епіцентром, але Сенкінг кастував Епіцентр, і якщо це буде вдало, то десь, ну, може, половину ХП Вега Сквадрон знесе, але якщо це не вдало, то далі Сенкінг просто стає безпомічним. Ну і свій колектив також підтримати нема чим. Лише демеджем з руки, чи, я не знаю, Форстаф юзати, чи Глімер Кейп, якось рятувати своїх тімейтів. Але
Це не Queen of Pain. Тобто розкастувати ще раз за один файт не вдасться. Це не Templar Assassin, яка може просто з руки розірвати навпіл Vega Squadron. Ні, це не та ситуація, це Sand King. Чим далі? Протікає у нас гра, чим далі у нас годинник відмірює час, тим все менш вдалою здається мені рішення колективу Scary Faces поставити Sand King на мідлейн. Ну, побачимо. Файт, гра ще не скінчилася. Наразі Scary Faces програють 1-0 за матчами, але у цьому матчі 36-36 за фрагами. За золотом Vega виграють вже більше 12 тисяч за експіріенсом, пробачте, 12 тисяч, за золотом 5 тисяч на користь Vega Squadron. Що, спіймали у нас Едснарта. Томпстон пішов від Shadow AI, Едснарт, мабуть, вже не йде звідси. Ну і Томпстон дуже бистро. Звісно ж, дуже швидко розібрали у нас Keeper of the Light'а. Небагато на ньому заробили, але факт залишається фактом. Vega Squadron зараз може битися просто комфортніше. Їм не треба нічого вигадувати. Їм треба просто робити right-click та йти на high-ground колективу Scary Faces. Ну і чи буде чим відповісти Scary Faces, зараз побачимо. Якщо зараз втратити один лайн, то думаю, що гра на цьому може і скінчитися. Паш через флаг Кена не підпускає нікого зі Scary Faces. Ульт пішов у нас від State21. Половину хп No One знесли. Тут вже і Рамзес поблизу. Розірвали також у нас гірокоптера. Соло на ОХП, соло звідси йде. Гірокоптер без БКБ. Без БКБ Пашу. Пашу не можуть залишити тут. Гірокоптер йде із файту. Просто тип-аут. Ну і State21 не дістався. Магам, Мак через хукшот на мідлейн, на своїх тіммейтів і просто йдуть з файту. Ну, все одно файт закінчився на користь Scary Faces. Так, вони втратили Т1, але бійка закінчилася 2-1. Dragon Knight'а забрали, також збили Aegis гірокоптеру. Тобто головні діючі... головні ролі колективу Vega Squadron змогли розірвати, змогли розбити. $12,000 Vega Squadron за експіріансом та $6,000 за золотом, також, ну, 5,5 також на їх користь. Я русский, понимаю, 90%. Тільки но побачив у чаті цей напис. Справа в чому? Справа в тому, що коли я роблю стрім російською, і якісь друзі чи якісь товариші, які не дуже знаються на доті, але знаються на російській мові. Тобто вільно розмовляють українською мовою, весь час розмовляють російською, точніше, мовою. Так ось, коли я роблю каст російською мовою з доти, то мої російськомовні товариші не розуміють мене, бо більшість тут просто сленгова. Спіймали, підчепили, там, наприклад, файт, наприклад, назв скіліп. Ми бачимо, що робиться у нас з Сен-Кінгом. Сен-Кінга розвалили дуже швидко, 37-38 стає. Так ось, я завершу свою думку. Більшість слів, я аналізував стріми, більшість слів — це чи то сленгові слова, чи то слова, які мають конкретну назву, чи то спелів якихось, чи назву героїв. Ну, звісно ж, не проблема зрозуміти, чи українською це буде Сен-Кінг, чи російською це буде Сен-Кінг, чи Лішрак. Я думаю, не дуже важко зрозуміти, чи Пульснова, чи, наприклад, Діаболіки. Ну, доки я розмовляв, доки я розказував тут свої історії життя, у нас Scary Faces роблять два кіли. Далі у нас мага женуть, і мага також забирають. На лоу хп Spirit Breaker. Не просто на лоу хп, а на дикому лоу хп у нас Spirit Breaker.
також на Лохепету Цен Кінг, але 3-0 подралися Скері Фейсис. Ні, 3-1. У нас був байбек від Цен Кінга. Все одно Скері Фейсис заробляють 2000 за золотом, 7000 за експіріансом. У цьому файті Цен Кінг у нас байбекнувся, трохи підпсував статистику, але все одно на рахунок Скері Фейсис цей файт пройшов. Ну і Вега Сквадрон вже гублять свою перевагу десь з 5-6, я думаю, тисяч до 4 має графік у нас скотитися. Ну і з 12 до 10 за експіріансу. Ну, золото стоїть на місці. Треба більше золота. Тут дуже цікаво почути Warcraft 3 українською мовою перекладений. Треба більше золота, чи неможливо створити тут. Мухаха. Так, для усіх, хто тільки-но приєднався до нас, я поясню ситуацію. Цей стрім протікає українською мовою. По-перше, тому що ми є офіційними кастерами, є портал на тій мові, на яких у них досі не було кастерів. Тобто є кастери російською мовою, це студія StarLadder, це мастодонти СНГ стрімів, а українською мовою жодної студії не з кастерів. Тому, звісно ж, ми визвалися, по-перше, допомогти отримати більше аудиторії ЄС-порталу, по-друге, розширити, тобто лінгвістичні якісь рамки, у які Вега Сквадрон, який ЄС-портал, організація себе на якомусь етапі поставила. І по-третє, звісно ж, бо нам просто подобається ця мова, і досі українських кастів я не бачив, і думаю, що у найближчий час бачити не буду, ну, зокрема, тільки Ігрикам ТВ. Якщо не важко, нажимайте follow та підписуйтесь на наш канал, далі буде цікаво. Не завжди будемо, звісно ж, стрімати українську мову, але якщо ми являємося офіційними кастерами якогось турніру, де ми виступаємо як українська стрім-студія, то, звісно ж, російською мовою ви тут ані слова не почуєте, тільки, якщо я не помилюсь. Таке теж може бути. Тож, вибачайте. 3000 Вега Сквадрон зараз виграє за золотом, за експіріансом. З 12, навіть більше, до 6 вони втрачають свою перевагу. Рамзес пішов фарм еншитів робити. І тут Рамзесу, не дуже файно стояти і бити еншитів, бо еншити теж відповідають непогано спіритбрейкеру. Вже є Silver Edge, вже є БКБ, є Mask of Madness, є Urn of Shadows і Power Threats. Перемога чия? Quick sprint. Так, і ще, перепрошую, не дуже легко орієнтуватися у доті, коли маю я в голові постійно держати схему української мови, українських слів, українських термінів, українського словотворення та інших якихось мовних моментів, тому вибачайте, якщо десь я можу провтикати чи то файт, чи то якимось придбаний артефакт. Ну, давайте зараз, як є на цей час, пробіжимося за артефактами. Рошан падає у нас для колективу Вега Сквадрон, і я Паша забираю собі Aegis. Так, Spirit Breaker отримав Silver Edge, є у нього БКБ 5-секундний, тому майже й немає БКБ. Mask of Madness є також для Рамзеса. У Сенкінга нічого не з'явилося. Після отриманих Boots of Travel це було хвилин 15, тому нічого не з'явилося. 2000 є на руках для Сенкінга, але як було Blink Dagger, Forstaff, Glimmer Cape і Boots of Travel, так і лишилося. Тобто є провальним Сен Кінг Мідлейн, як ми бачимо, було дуже непогано на ранніх етапах, але зараз якось не айс взагалі. Keeper of the Light, Аганім є, Glimmer Cape є, Tranquil Boots також є, ну і 3000 є у Котл Keeper of the Light на руках. Ну і пішов відпуш від колективу Scary Faces, вони закриті на власному хайграунді, спуститися вниз просто не дає їм Вега Сквадрон, і зрозуміло чому, бо тут за золотом є перевага за експіріансом.
Коментатор упав в моїх глазах. Крим наш, пойду-ка я отсюда. Звісно ж, ти. Іди і навіть адресу бажано б сказати, але не можу. Не можу, бо це офіційний стрім. Я думаю, з адресою все зрозуміло. А, так, у нас останній зовнішній тавер від Scary Faces падає. Scary Faces не мають більше опіру на лоу-граунді, тому зажаті мають бути на собственному хай-граунді. І як донизу вийти Scary Faces, не зрозуміло. Відпушити можна. Так, кріпів Keeper of the Light вбиває ну просто легко. Лішрак також через Lightning Storm може відправити у нас кріпів, чи велику кількість, якусь велику, великий пек кріпів вбити. Але коли почнуть заходити герої, коли гірокоптер у нас з БКБ Monkey King Baron з Engine Yash'ю зайде на хайграунд, чи зайде під БКБ Dragon Knight, що робити не зрозуміло. Є вже Армлет, є Саут Кірас, є Крісталіс для АДК. У Клокверка також БКБ з'явиться ось-ось. Ну, трохи лишилося, тобто все вже необхідне є. У Найтсталкера також є БКБ. У Дізраптора Огрклаб є поінтбустер. Дізраптору лишилося 1500 до появлення Аганіму. І з'являється ще й Сатанік для Гірокоптера. Ну і ось ми бачимо, що яка ситуація спіткає у нас SFZ. У них є Сенкінг, який просто з Глімеркіпом, який з Блінкдаггером і Форстапом. Чим вбивати, окрім епіцентру? Нічим. Вірна, вірна відповідь. Ви виграєте 12 тисяч у грі. Хто хоче стати мільйонером? Лішрак. Також. Та ж сама історія. У нього є Аганім, у нього є Бладстоун. Він дамажить магічним демеджем. Тут, ну тільки фізичний демедж від Діаболіків, але Діаболіки ну, на 51-й хвилині, вибачайте. Це ну, навіть не серйозно, щоб це якось обговорювати. Так, Ецнарт у нас вже на лоу ХП. Пашу піймали, є підкоп у нас від Сенкінга. Так, Сенкінг у нас епіцентр вкастував, Сенкінг до таверни. Викупається Сенкінг. Одразу ж байбек. Спірітбрейкера немає байбеку. Undying також у нас гине. І за квістою просто у нас біжить маг. Усяк весь колектив Вега. На нормальній кількості хелспойнтів. Їм не треба відходити на власний фонтан. У них немає проблем. Тому Scary Faces, я думаю, що втратять лінію. А разом із лінією втратять будь-які шанси на перемогу у цій грі. Гірокоптер ще не включав, не вмикав, точніше, Сатанік. Як вимкне, все стане, я думаю, зрозуміло колективу Scary Faces. Ну все, Паша умкнув Сатанік. Зробили декілька вдалих вбивств. Викупається Keeper of the Light. Ну, можна задути, але який від цього сенс? Квісту також у нас вбивають. Ось вам, будь ласка, Сен Кінг. Байбеки, давайте подивимося, чи є, чи ні. Немає байбеків, немає байбеків. Scary Faces — це Team Wipe від Vega Squadron. Вони втратили там лише частину своїх героїв, але більшість залишилася без ХП, але живо. ГГ. Дійсно, good game well played. Good game well played. Vega Squadron отримали можливість зробити нормальний фарм, отримали можливість реалізувати комбінацію свою. Ось, ну і перемагають, виходять до фіналу. Зараз скажу, одну секундочку, не перемикайтесь, зараз скажу, що там їх чекає у фіналі їх... Так, одну секунду, ви не забувайте, будь ласка, нажати follow на нашому каналі. Також заходьте у групу ВКонтакті, яка під нашим вікном стріму. Ну і, звісно ж, є у нас YouTube, де усі повтори, реплеї, всі води зіграних матчів також транслюються. Ну і стосовно цього матчу, Vega Squadron перемагає. Із рахунком 2-0 Scary Faces. Scary Faces залишають цей турнір. Ну і далі вийдуть на переможця пари Dota. Дотас проти колективу Lemon Dogs. Що у нас невеличка пауза.
Не перемикайтесь, невеличка пауза, і повернемося трохи пізніше. Подивимося, що там буде із матчами, чи сьогодні він буде зіграний, він трохи пізніше має бути зіграний. Ну і подивимося, чи повернемося ми на наступний матч. У нас, нагадаю, це офіційний стрім, але стрім трохи експериментальний, бо ми вперше стрімимо офіційно, плюс вперше стрімимо українською мовою. Я нарікаю на ваше розуміння. Все, до зв'язку.